Старіка Валукирія до Ослов'яненка. Б'ють пороги, місяць сходить, як і перший сходив. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі, очеряти у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко-важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже. Не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда, і чи ми діти. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли як у нас сипали, кого положили. Про старину, про те диво, що було, минуло. Утни, батьку, щоб нехотя на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацькая на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Кус Чоромір горц розме, пцхінавс тварі з джаварі, гакра січі, дай карга, дідім хедар таварі. Гакра січі, Дніпро стал гепс, екіп хебалакаші, задар'ян швилни чвенні, рад армовлен сахлепші. Армовівлен січі лебі, гетмане біц гджеродес, вер іхілавс Україна цитал тхапуч сверодес. Цір, оболі, ганзарцулі, шехклов з Дніпром динарес. Учірс, удзімс, удедмамос, маграм хснелі вінаріс. Едвар мамав, да верви тви, уцхет кмам сурсрісі. Халс ухвархар, патів кцемен, хмацгак шезат уйсі. Міді мамав, га агоне, тел сам харос рац ксурда, рац Україна гадахтас, рац ардай біндеба. Міді мамав, ти сарціво, цхелі цремлі мадіне, кіде вертхел Україна снахвамо мацадіне. Кидев ертхел, гаагуне, згвіз вильтебіс чагеба, дзецніч діліш калішвіліс, лахішем от захеба. Кидев ертхел, гааціне, гулічеміг арибі, ам згвіз міцяс, згвіз куботі, санам мівебареби. Чвені лексі, чвені ханги, арц роздай біндеба, і синія чемо халхно Україні здідеба. Рава тун да окро верцхлі мохве чілі давета. Марталі дам кухарея, уплі ситуа савита.